Дивлюся з неба на Україну, буває плачу, та дарма. Козацькі діти на чужину ідуть, шукаючи ярмо. Звели пани все на руїну, сховали правдоньку святу, кричать, що люблять Україну, та обкрадають сироту. Нема нічого їм святого, п'ють людські сльози, як вино. До Бога ж не візьмуть нічого, а суд їм буде все одно. Прокиньтесь, приспані люди, нехай воскресне в душах гнів. Без України нас не буде, і доньок наших, і синів. Який гарний день. Кінець вересня. А сонце смалить літо від нас, не відступає. До кінця, до останнього дня буде так смалити, з 1 жовтня. Що-то должно помінятися. Ну, нічого. Такі яблука гарні. Але вже майже всі вони осипалися. Осипалися. Хожу, вони такі великі. Куди їх? Ну, куди їх оцього подівати? Так. Та це я згадала. Пора. В тому році була зробила цього. І своїх яблук тільки з інших. Уксус яблучний, його так просто робити. І він десь і зрозходувався, немає. А що, зараз я їх оцих помию, визбираю, поріжу у банки, хай собі стоїть. Воно постоїть трохи у теплому, темному місці. І все, сіди. Чудовий уксус, користуйся, натуральний. Можна його вживати, не цей, що продають нам уксус синтетичний якийсь. Ніколи уксусом уже не користуюся, все. А от яблучним можна і скористатися. Так що зараз ми з вами начутимо. Все згадаю, як було в минулому році, і так і зроблю. Зараз перше, що це зібрати яблука. От. От. Ну, приступаємо, так. Банки вже приготовлені. Так, ну все, приступаємо. Ну, ось так у банки понакидала. Його можна різати яблуко повністю, із серединою, з шкуркою. Ну, щоб гнилого не було, тільки та грязного, та й все. Ну, це те, що я зібрала. Ну, будуть падати, буду ще різати і додавати банки. Ну, не повно, щоб, бо будеш підходити воно, да? І щоб
Не самі ж яблука було, щоб і жидкость була. З чого вже той уксус треба, щоб був вже ж. Правильно, правильно. 2 ложки цукру для того, щоб активніше воно бродило. Ось набрала. Вода це наша домашня. Вона із скважини. Чиста, прозора, хороша вода, просто холодна. І зараз я нею оце все залью. Зараз покажу, стільки буду заливати. Так. Ну, оце стільки я поналивала, да? Ну, вже так спішила його різати, бо тут так коси таке робили. Вони як напали на мене. Вони ось і зараз літають. Я їх гонила, гонила. Думаю, зараз бігом уже покришу, як удасться. Може, чуть і меншими кусочками, звісно, буде. Ну, як меншими кусочками, буде краще його помішувати. Бо його кожен раз у день хоча б треба перемішати. Достати таку ложку, бажано не дерев'яну. Якщо немає якоїсь такої великої ложкою, можна залізти рукою, як то хоче. Ну, я рукою не лізу, бо тоді тече по руках, капає кругом. Весь час треба витирати. Та, коротше, ложкою, помаленьку. Ось нержавейка в мене. Перемішати раз у сутки і все. І хай воно собі стоїть. Воно все вийде. Головне, я його зараз поставлю в такому місці, в хаті, де ота мошкара не має доступу. Бо як буде воно стояти десь на дворі, чи десь так облетить, мошкара буде кругом нього літати. Я то його поставила в такому місці, що ніякої мошкари не було. Воно собі стояло. Я його ворушила, і воно так бистро в мене зробилося. Побачимо, як в цьому році вийде. А, чим накривати? Та накривання то осю. Осю. Все. Все. Накрили полотенцем. Якщо тут збоку можна чимось обмотати, утеплити. Все. Більше йому нічого не треба. Через тиждень, може трохи більше, вже можна проціжувати. І у вас буде свій уксус. Головне його приловчиться. І тоді ту-ду-ду-ду, можете виробляти як із контейнера, що із... Ой, Боже. Та з того ж. От вектора. Ох, ще краще, так. Да. І... Можете ще й продавати його, бо воно не дешеве. Як хто хоче купити, в магазині такого не купить ніхто, бо його закривати не можна. Він живий продукт. Він не закривається. В магазині закупорені, значить, там не може повністю 100% бути натуральний уксус. А це живий продукт для організму, для вашого, то що треба. Корисні бактерії. Так, ну все. Пробуйте. Нічого страшного. Перший раз попробувала, все вийшло. Так. Ну все тоді. Забираю його і ховаю. В надійне місце. Тільки не забувайте кожен день туди навідуватися. І перемішати хоч раз. І все, і воно почне укисати. І потім... Уважно дивитися, через тиждень такого приглядатися, аж буде така плівка зверху, така плівочка буде. То значить, вже не можна трогати, то вже готово. То вже готово. Так? Пішло я.